чудовий, творчий, в незвичайних кольорах людських почуттів. Святкову лінійку запрошуємо перший Б-клас. Протягом 4 років, діти, поряд з вами буде ваша перша вчителька, фішка Наталія Григорівна. Вона навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість. Разом з нею ви помандруєте незвичайними стежками в країну знань. Запрошуємо перший В-клас разом з класним керівником Петренко Тетяною Володимирівною. Щира, працьовита, невтомне її материнське серце зігріватиме вас під час перших труднощів в шкільному житті. Хочу поспівчувати діткам, що так швиденько наступило 1 вересня.
хочу поспівчувати батькам, що вже наступило 1 вересня. І велика повага вчителям, що вже наступило 1 вересня. Тому щиро вітаємо, розуміємо, що тяжко в цей процес входити в школи, але директор школи обіцяла, що перших 10 днів це буде розважальний процес. Я цього не обіцяла. Ну, вона мені так казала, я, мабуть, неправильно зрозумів. Тобто будемо разом і вчитися, і працювати, тому що нам потрібні ваші знання, нам потрібна ваша сила, здібність для того, щоб гімназія Росошинська стала окрасою. Вона і так красива, але хотілося, щоб вона була дійсно окрасою. Звичайного року! Скільки ще всього приємного попереду! Ну а вам, звичайно, удачі і всього найкращого. Першачки, а вас в класах чекають ці подаруночки яскраві, які ви зможете роздивитись, а поки роздивитись. Ось такі знання, які вам потрібно здобути для того, щоб потім здобути вашу професію. І запросити 11-класників до нас. Вже з 19 вересня починаються вечірні підготовчі курси з різних дисциплін. Всього вам найкращого і в навчанні, і в вашому житті. Дякую. В цій країні росте відчувати таємниці.